Привітання. Привітання. Давно не бачилися. Так. Ой, щось ти, Настя, ти схудніла. Ну не схудела, як завсёды стройна. Треба тебе покормить. Як хтось мене бачить, одразу хоче мене кормить. Чим будеш частовать? Мясо с бешамелью и бульбой печеной. Згаджаюся, від гэтага не толстеють. Але лучше смачно. У нас з тобою смачно тримається. Поглядим. Аліна, ти зараз будеш смажити баранки. Ось я їх вже порезала, подрихтувала, ось тобі масло, а я буду тим часом країти цибулю. Добре. Зараз навчу тебе, як потрібно вирізати середину бульби. Добре. Будем фаршировать нашу бульбашку. А зараз будем растапливать наше пательне масло. Мені подається, этого недостатково, треба додати ще бульйон. Я с тобой згодна. Додаємо. А ось тепер куди ліпій. Бульбашка печеная, фаршированная грибами, цибулей. Пах цудовний, виглядає вельми смачно. Давай поспробуємо, що у нас отрималося. Так, я нагадаю, що тут усередині гриби.
Дякую велике за смачний почастунок, що запросила, обов'язково прийти ще. Дякую, Насточка, що ти до мене завітала. Наступний раз ніж ти ще придумаю, що приготувати.